Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал. Продовжуємо спілкуватися про харчування і те, як воно впливає на наше із вами здоров'я. Сьогодні тема про біологічно активні добавки. Якщо скорочено, це звичайні БАДи. Чим вони відрізняються від вітамінів і як можуть впливати на стан нашого організму, мені у студії розповість Анна Ковальчук, нутриціолог-дієтолог. Вітаю вас! Доброго дня! Насамперед питання, що таке взагалі БАДи, біологічно активні добавки, бо назва багатьох людей, я знаю, в суспільстві іноді відлякує. Так, БАД – це біологічно активна добавка до їжі, тобто до продуктів харчування. Вони зазвичай йдуть не в великому дозуванні, тому що вони не розраховані як медичні препарати. І вони виникнені для того, що просто коли ми їмо повноцінно, ми дещо недоотримуємо з їжі. Тобто є замінні кислоти, є незамінні. Якщо ми щось не отримуємо, ми, звісно, можемо взяти це з добавки. Їх боятися, якби немає потреби. Також є добавки, які мають синтетичне походження і є більш натуральні. Це все залежно від форми. Якщо говоримо про натуральні, чи правильно я розумію, що це умовна концентрація конкретного якогось продукту харчування просто в певній дозі? Це саме окремий якийсь мікроелемент може бути. Ага. Тобто, якщо ми говоримо про вітамін С, його може бути декілька видів. Є естер, це не кисла форма вітаміну С. Є пролонгований, тобто довготривалої дії, які буде повільніше вивільнятися з організму. Також можуть бути, є, якщо ми говоримо за рослинки, такі прополіс, шавлія, вони виготовляються зазвичай методом сублімації. Це коли беруть, висушують, тобто і поміщають все максимально корисні властивості в одну капсулку. А якщо штучного походження, що це тоді? Так, є, але це може бути кальцій, це може бути магній, це може бути цинк, це більш йдуть дешеві, тобто синтетичні форми. Виробник зобов'язаний зазначити на упаковці, якщо це синтетична форма. Це може бути карбонат, якщо ми говоримо про кальцій, якщо ми говоримо про цинк, це цитрат, хелат, це найкращі. Погані форми – це оксид. Я так от слухаю вас, і я розумію, що це те ж саме, що вітаміни чи ні? БАДи? Ні. Вони, вітаміни, є чотири типи. Це жиророзчинні, це які необхідні нашому організму для нормальної роботи мозку, нервової системи. Це такі, як вітамін А, Д, Е, К. І водорозчинні вітаміни. Це вже вітаміни С, вітаміни групи В. Також є мінерали і мікроелементи та амінокислоти. Є вітаміноподібні речовини, тобто їх дуже багато. І їх ще по сьогоднішній день, вони не до кінця досліджені, їх продовжують вивчати. На початку нашої розмови ви сказали про те, що БАДи, вони дозволяють компенсувати якусь недостачу корисних елементів від їжі. Так ось, чи справді можна такими препаратами замінити вживання здорової їжі, враховуючи те, що люди зазвичай харчуються десь на ходу якимись там бутербродами, якимось фастфудом і так далі? На першому місці обов'язково має бути збалансоване харчування. І найкраще вживати вітаміни і будь-які біологічні добавки виключно за потреби. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас там велика втомливаність, ви швидко стаєте такі емоційно нестабільні, можна прийти на консультацію, там отримаєте список аналізів, їх здати, і тоді буде краще для вашого організму, бо вже особисто під його будуть підбиратися саме вітаміни, мінерали, які є в дефіциті. Ви зачепили, мені здається, важливу тему, це коли емоційна нестабільність, враховуючи той час, в якому ми живемо, це багато хто переживає. Що тут потрібно тоді змінити в харчуванні, яку біологічну добавку можна додати, аби почуватися трішки ліпше? Можна магній, є багато, тобто вітаміни групи В, можна вони, які будуть давати енергію, корисний жир, насичений і сон. Сон здоровий, да, повноцінний. Так, повноцінний сон, нас організм відновлюється тільки під час сну. І якщо в нас є високий кортизол, то люди буде важко дуже заснути. Відповідно, ви будете прокидатися дуже втомлені, і організм не буде відновлюватися в той час. А якщо от людина складно засинає або погано спить вночі,
чи тут можливо щось змінити в харчуванні, аби це поліпшити? Тут вже іде як вироблення мелатоніну. Тобто, якщо ми цілий день піддаємося дуже великому напруженню і стресу, відповідно, кортизол весь цей день у нас дуже високий, і він не гальмується. І коли організм готується до сну, має спрацювати така схемка. Тобто, кортизол він понижується, і рівень мелатоніну він має зрости. Але в той момент ми можемо там дивитися телевізор, сидіти в інтернеті, що тепер всі дуже сильно люблять, і це буде перешкоджати виробленню мелатоніну. Якщо з продуктів на ніч, це можна вживати за 3 години до сну, саме найкраще. Тоді сон буде, і це має бути легка вечеря, плюс фізична активність. Тобто, якщо ми в 23-й зазвичай засинаємо, то відповідно крайній прийом їжі має бути о 20-й. Не так, як раніше, там, після 6-ї не їм. Ну, краще засипати в 10-й. А, тобто краще так. Раніше засинати. З 10-ї по 23-ю це буде взагалі супер. Прочитав в інтернеті про те, що біологічно активні добавки можуть якимось чином нібито впливати на дію ліків, які ми приймаємо паралельно. Чи справді це так? Ну, якби такий вплив в БАДи саме не мають надії, бо це взагалі різне походження іде. Але ну, найкраще це консультація лікаря. Тобто, якщо ви вживаєте сильні якісь препарати, то навпаки, деяка група БАДів буде сприяти цьому. Тобто, якщо людина має якісь хронічні захворювання, вона мусить в кращому випадку проконсультуватися зі своїм лікарем і зрозуміти, які ще вітаміни, БАДи можна додатково прийняти, аби поліпшити і харчування, і стан свого так, організму. Це краще буде в тому плані, що воно дійсно буде мати користь для організму, а не ми просто будемо вживати, аби ну всі ж п'ють. Ще один можливо міф, якщо ви зможете його заперечити, це те, що БАДи викликають своєрідну залежність в організмі, адже ми ніби компенсуємо таблетками ті мікроелементи, які мали би отримувати там зі звичайної їжі, яку їмо щодня. Якщо ми говоримо про шлунково-кишковий тракт, то в деякій мірі наш шлунок стає лінивий, бо коли він отримує постійно певну групу ферментів, йому стає ну потім важко виділяти власні ферменти, що будуть покращувати травлення. Тому вони не п'ються на постійній основі. Деякі так можна вживати на постійній основі. Наприклад, омегу-3 можна вживати постійно, якщо ви не їсте морепродуктів. Далі там вже в залежності від потреби організму. Знову ж таки, чи є якась ця рекомендація в інструкції, або, можливо, і з вами можна проконсультуватися в магазині? Чи тобто, якщо покупець до нас приходить, ми на цьому наголошуємо обов'язково. Ми розповідаємо про прийом, коли це разом з їжею, після, між прийомом їжі. І перше питання – це для якої потреби? Це обов'язково не просто там хтось п'є і я хочу, а має бути дійсно потреба. Зрозуміло. Дякую вам за вашу консультацію. В підсумку можу сказати, що будь-який прийом чи то їжі, чи то біологічно активних добавок, чи вітамінів повинен бути з розумом, як я зрозумів, відповідально і в певній концентрації. Так як солодкі б не можна зловживати, так само і вітаміни. Так, всьому є межа. Дякую вам. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання щодо біологічно активних добавок, пишіть нам і ми відповімо на ваші запитання. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі. Магазин «Вітаміни» з Німеччини «Санкт Бернхард» у Луцьку, вулиця Винниченка, 45. Або на сайті vitaminsgroup.com.ua.